генезиса. Америка не считала никогда цветом для людей. Упс, двійника Путіна спіймали на гарячому. Чоловік, який грав нібито Путіна у Криму та Маріуполі, не втримався і на вулиці почав знімати маску. Епічний момент потрапив в інтернет. Якщо придивитися уважно, то видно, що цей двійник шкутильгає і вуха дуже різняться, набагато більше, ніж у справжнього. Ну і бачите момент з маскою, дивіться, як знімає. Опа! Чоловік схожий на Володимира Путіна, дійсно зафіксований на цих кадрах. Наразі зараз точаться дискусії в різних експертних середовищах, чи живий, в принципі, сам Путін. Але якщо він живий, то ми бачимо зазвичай зустрічі Володимира Путіна, того самого, за довжелезним столом, на відстані від живих людей, величезні. Далі більше вибухи та знепритомлення у студії пропагандиста Соловйова. Генезис. Америка не считала никогда цветом для людей. Извините, подождите, не поднимайте так быстро. Врача срочно в студию. Не поднимайте так быстро. Аккуратно. Лежите, не вставайте пока. Пока не вставайте. Все хорошо. Нормально. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Саме зараз час поставити вподобайку та залишити коментар. Посміємося разом. Значить, смотрите, это мусорный мешок. А я ще сміялася. А женщину завидуйте. Ні, да ти зараз я вам покажу, это вообще можна зробити на раз, два, три. Берем мусорный мешок. Отже, путіністка Єлена Малышева на російському телебаченні сьогодні вчить, як правильно упаковувати орків в сміттєвих пакетах. Потім цей пакетик ще можна приміряти як сукню. Глядачі у залі ошелешені новим модним вироком. Наступне десятиліття росіянки ходитимуть у сміттєвих пакетах, адже Росію чекає економічний крах та злидні. Вообще ощущение, что это кожа. Да. Выкинул, выбросил, порвал. Это я просто сделано на ваших глазах. Кто скажет, что это плохо? Мы бросим в Аскань. А теперь дефиле. Ой, так, понад 8 тисяч економічних санкцій даються в знаки. Отже, фешн-показ трьох моделей в трьох вбраннях з сміттєвого пакету. За дівчатки пританцьовуючи. Упс, no comments, дискотека, аварія. А от на шоу Скабєєвої і Попова на каналі «Росія» лякають зарядкою українських дітей. Те, що л'ється в них з рота, верх цинізму. Начали готовить население к возможной эскалации. На телеканале 1 плюс 1 выпустили чудовищную по своему цинизму детскую песенку про то, как нужно вести себя во время воздушной тревоги. Ти чуєш тривогу? Я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога знову. Я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Ідемо в укриття. Щоб зберегти життя. Да, тяжело после таких веселых песен. И тут прилетает снаряд с обедненным ураном. Не дай бог, конечно, но прямо кликают беду. Странно, что им смешно. Скорее всего, эти люди снимали уже это не на Украине, а где-нибудь там, в другом месте. Ой, Скабєєшка и Попов, судить вас будут и ваших гостей. Добре, что это все записано. Збережемо до суду.
Але така уж порада, ви б не про зарядку з кабіжка говорили, а про Сі Цзіньпіня і візит його в Росію. Знаєте, навіть про путінські блогери відчули смажене. Ой, щось таки буде недобре. Щось там задумав той Сі. Путін аж ніжками підтупує, колінками прискокує. Ніць не їла, ніць не пила, бігла через місточок, тільки вхопила кленовий листочок. Все, що залишиться від Росії, стверджують блогери. Не знаю, я очень надеюсь, что в дружбе с Китаем Россия наконец-то проявит свою стойкость, жесткость и отстоит свои личные границы и свои интересы в первую очередь, потому что по факту у китайцев есть абсолютно все, кроме территорий. Они давно уже положили свой узкий глаз в нашу Сибирь. Плюс это очень расчетливый народ, это очень хитрый народ, понимаете? Я читала книгу Афанасьева «Крах Европы», и мы движемся, собственно, по тому сценарию, который там прописан, один в один. Я знала, что мы пойдем на сближение с Китаем, это все было очевидно, и мы будем еще очень долго и плотно дружить до поры до времени, в самый тяжелый для России период. Китай отожмет у нас территории, как написано в книге. Вот я больше чем уверена, что этот сценарий имеет место быть. Отже, йдемо далі. Росіяни скаржуться, ціни ростуть як на дріжджах. Куди не глянь, усе дорого. Там зараз от парні приїхали, ну, счетчик делать. І вони спросили, що там, почому ми делали, да? Да, яка стоимость. В общем, подорожало, ребята, очень сильно сейчас. Ми оплачивали в конце ноября 37 тысяч рублей. Вот. Это получилось 1300 за киловатт. А сейчас платят по 6 тысяч за киловатт. То есть мы бы заплатили 168 тысяч. Да, если бы мы вот сейчас бы делали заявку, мы бы отдали, ну, вот 160 тысяч. А мы еще в конце ноября, нам когда сказали оплачивать, когда мы были, кстати, когда ипотеку оформляли в Красе, да? Нам такие 37 тысяч, и у меня глаза вот такие, я говорю, Дима! Не хочу оплачивать. Я позвонил знакомому, управляющему одного из элитных поселков здесь, в Воронеже. И он узнал у людей. Вот. Потом перезвонил и сказал, что говорит, Дима, оплачивай сейчас. Потом будет дороже. Прям буквально вот через неделю-две будет дороже. А от у селищах росіяни знаходять все нові і нові способи пересування. Сьогодні номер один для них – це трактор. Проїхатись на автобусі не кожен там може. І дороги мама не горюй. Та й ціни космічні. Тому трактор їм у зуби, а барабан на шию. Та бідність почали відчувати не лише у селах, а також і в супермаркетах. Росіяни деякі знаходять продукти цінні, але вони в общем, дуже... Ціни, ребята. Ціни звичайні, так? Да? Як одна дівчинка пише, що ви удивляєтесь, весна ж. Для весни звичайні ціни, ребята. Яблоки 200, клубника 1500, слива 1700. Да. Звичайні для весни ціни. Капуста 200 рублей, мала. Туалетного паперу на Росії немає вже майже рік. Тому реакція на папір у росіян сьогодні така. О, кстати, бумага туалетная вот эта, обалденная, запах! Бомба, ребят! Прямо вот, знаете, советую в красно-белом купить вот такую бумагу. 70 рублей! Как вы знаете, туалетная бумага стоит очень дорого, но есть возможность на ней хорошо сэкономить. Для этого нам понадобится обычная газета. И каждый раз, когда мы ходим в туалет, мы подкладываем газетку под туалетную бумагу для уплотнения. Так можно очень хорошо сэкономить. Но есть еще метод для богатых, но это уже из другого видео. Дефіцит цукру, дефіцит яєць, дефіцит хліба – це те, що чують росіяни щодня. Дещо можна таки знайти, але дуже-дуже дороге. А яйца почем? Яйца 200 умские. А, это умские яйца. А сколько тут? 20 штук, да? Или 15 штук? 200.
Сейчас, доченька, я заплачу. Ну все, потратили мы деньги свои. Купили так немножечко. Конфеты, сухари, печенье на 770 рублей. Овощи, фрукты сколько мы дали? 2 помидора купили, 2 клубники, да? Или 4 клубнички? Ой, им скажешь 4, а положат 7. Серьезно, или да? Или покладут, как правильно. В общем, 900 рублей на овощах отдали. Как сказал один, чтобы понятливо было. В пятерочку поедем за салфетками? Да, пятерочка встать негде. Ой, какой паркос большой сидит. Что-то мне аж страшно идти мимо него. Ой, надеюсь, не кусается. Это чудо. О, по сравнению с рынком, да, смотрите сразу. Смотрите, какой контраст в пятерочке по сравнению с рынком. Ничего нету. Морковка. Почем морковка? По 35 рублей морковь. Свекла. Це говорить Світлана, яка жила в окупованому Криму, де все було так по-домашньому. Привыкла, да? Я привыкла, здесь как в своем доме жили, настолько все душевно, по-домашньому. Після вибухів в Новофедорівці Світлана з Костиком та двома дітьми вирішила вернутися на батьківщину. Вона проживає на Північному полюсі, погоді там не позаздриш. Март сходит с ума, вообще ничего не видно, ужас какой, обалдеть. Слушайте, только на паркетниках, на внедорожниках сегодня можно было со двора выехать, там вообще все замело дворы, ужас. Росіяни в ужасі, в шокі від цін, від погоди, від рівня життя, від будь-чого. Але не від того, що відбувається. Більшість росіян затьмарені, стверджують, нібито вони не знають, що відбувається. А то все-таки ми захищаємо. Ну, в даному випадку, мабуть, всі проти нас, як-то вже всі встали, мабуть, ми вже від Заходу, і від Америки, і від всіх вместе захищаємося. Виходить так. Тобто війна з усім Западним міром? Ну, виходить так, да. Они же поставляют оружие. Ну а что за сумасшествие вообще? Почему столько стран против нас сплотилось? Вот этого я не знаю. Я этого до сих пор понять не могу. Мне уже столько лет, я не могу понять, что мы плохого сделали. Они ничего не знают, они ничего не понимают, але головне, вони йдуть воювати. А на протест вийти на вулицю, то у в'язницю на сутку потрапити і штраф заплатити. Тому вони вирішують бути рабами і воювати. Йти і гинути, віддавати свої життя, бо так каже Путін, до останнього русского. Залишається лише додати слова Пугачової, аби Были холопами россияне, а стали рабами. Слава Украине! Вперед до перемоги!